Гарбузи у фермерському господарстві на Ізяславщині збирають трактором. Потім комбайн їх наколює та відділяє з них насіння. У резервуар висипають сире насіння. За годину понад тонну, каже механізатор Павло. У мене ще є два помічники, який є оператором на комбайні, слідкує за ходом гарбузи. Цього року збирають врожай з 350 гектарів, каже голова фермерського господарства Богдан Федорчук. Торік сіяли цю культуру вперше, і тоді, говорить, була площа вдвічі менша. Перспективу бачимо в рості цього напрямку, тому що є стабільна ціна на нього, є стабільний спрос і більш-менш нормальна врожайність в нашому регіоні. Розповідає, гарбузи садять заради насіння. Мають два види культури. Це голосім'янка. Це бершкарлупи, а це дійсно австрійська сімочка, яка йде на Австрію. З нею ми будемо олій робити, і там роблять олій. Це турецький гарбуз сорту турка. Він, виходить, держкарлупи, його ми продаємо на Туреччину, а далі турки вже продають його на схід, ближче на Емірати. Гарбуз невибагливий до умов, каже фермер. Попри це, цього року врожай отримали менший через спеку. Ми розраховували десь на кілограм 800, зараз десь йде 500 кілограм. Але навіть дивлячись на цей результат, ми задоволені. На Хмельниччині гарбузи вирощують два фермерських господарства – у Шепетівському та Хмельницькому районах, розповіла начальниця відділу управління розвитку агропромислового комплексу Ванда Сердюк. І це удвічі менше, ніж торік. В рази, каже, зменшились і площі. Довоєнний період площі вирощування гарбузів займали понад 6 тисяч гектарів, це було дуже багато, і з гарбузами займалися всі великі підприємства. В області є потенціал для вирощування гарбузів, розповіла телефоном експертка-дорадниця Інституту овочівництва і баштанництва Оксана Сергієнко. Багато площ Одеської, Запорізької областей зараз не використовується, і все це вирощування баштанних, в тому числі гарбуза, переходить на захід, на лісостеп, полісся. Ну, тим не менш, культура гарбуза, вона така досить адаптована до таких умов вирощування. На світовому ринку, каже, збільшився інтерес до гарбузів української селекції через багатий хімічний склад насіння. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.